Хочете гарний урожай капусти? Тоді вирощуйте розсаду так. Привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний сад. Сьогодні поговоримо про те, як виростити здорову та сильну розсаду капусти. І, звичайно, розпочинати посів капусти краще із вибору хорошого насіння, якому ви довіряєте. Сьогодні познайомимось із двома сортами, які сьогодні будемо висівати. Це капуста бірюза та кам'яна голова від торгівельної марки Сідера. Зараз познайомимось із ними детальніше. Перший у нас – це кам'яна голова. Качан цієї капусти кулястий, дуже щільний, світло-зеленого забарвлення. Маса качана – 3-4,5 кг. Сорт рекомендований для тривалого зберігання, стійкий до розтріскування фузаріозу і транспортабельний. Використовують у свіжому вигляді для зберігання і квашення. Наступний сорт капусти відрізняється чудовими здатностями до тривалого зберігання і при оптимальних умовах може зберігатися навіть до травня. Це капуста бірюза. Пізньостиглий сорт, качан щільний, округлий, світлого кольору. Маса качана 2-3,5 кг. Сорт стійкий до розтріскування, транспортабельний, добре зберігається, має відмінні смакові якості. Використовують для переробки, зберігання та споживання у свіжому вигляді. Для висівання розсади капусти можете обрати будь-які ємності. Це можуть бути окремі стаканчики, одначе все-таки рекомендуємо висівати капусту у загальний бокс. По-перше, вона зовсім не боїться пересадки, і це сприяє розвитку міцної кореневої системи. Висівати насіння капусти потрібно у вологий ґрунт, не глибоко, на глибину близько 10 мм. Насіння капусти є досить дрібним, тому глибокий посів призведе до того, що, на жаль, капуста буде надто довго сходити. Отож, переходимо до самого процесу посіву. Робимо у ґрунті незначні заглибини на місцях, де будемо сіяти насіння. Одразу після посіву ємності обов'язково накрийте плівкою або пластиковою кришкою та поставте у тепле-темне місце при температурі 22-25 градусів тепла. Для того, аби розсада капусти була гарною та міцною, недостатньо лише правильно її посадити. За нею потрібен і правильний догляд. Забезпечте своїй розсаді капусті гарне освітлення. Це дуже важливо, тому що денного світла у цю пору поки що розсаді капусти буде замало. Для цього використовуйте спеціальні фітолампи та створіть для капусти 12-15 годинний світловий день. Вирощуючи розсаду капусти, важливо і стежити за температурою повітря. До того, як з'являться перші сходи, температура для капусти буде оптимальною в районі 18-20 градусів тепла. А ось коли сходи нарешті з'являться, її варто понизити у день до 15-17 градусів. Капуста любить воду і хорошу погоду. Ця приказка підходить як для уже сформованих кичинів капусти, так і для розсади. Підливайте розсаду капусти у міру, але намагайтеся не допускати як пересихання ґрунту, так і його перезволоження. Щоб не перестаратися з поливами, частіше рихліть ґрунт. Вирощуючи розсаду капусти, не забувайте її підгодувати, адже рослинкам тендітним у цей період необхідний збалансований набір поживних речовин. Перша підгодівля повинна бути через 7-9 днів після проведення пікерування. Це основні моменти, про які варто знати при вирощуванні розсади капусти у домашніх умовах. Не забувайте про вибір якісного насіння. Обирайте насіння від торгівельної марки Сідера та довіряйте високій якості. А у нас ще багато цікавої та корисної інформації для вас, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, аби дізнаватися про всі новини першими. Неодмінно зустрінемося на території Сімейного саду. Па-па!